Так, доброго дня. Так, добрий день. Чекаємо, що зараз зможемо вас побачити. От цікаво, на такий випадок, якщо раптом все-таки це станеться, наскільки готові зараз освітяни, принаймні столиці, чи є якась інструкція, якийсь план дій, чи є якась підготовка, щось робиться в цьому напрямку? На останній комісії я якраз підняв це питання і закликав на комісію, прийшли правоохоронці, представники поліції, вибухотехнічних служб та департамент освіти, а вони надали алгоритми, визнали одразу, що є проблематика тим, що це масові замінування, до цього не готова ні країна, ні, на жаль, поки що київська служба, тому що особового складу вибухотехнічної служби недостатньо для того, щоб перевірити в одночасі 500 шкіл. Але вони зараз будуть проводити навчання серед дільничих та інших поліцейських для того, щоб вони могли в таких випадках проводити першочергову перевірку, де немає виявлено відповідних якихось предметів, а вже якщо будуть виявлені предмети, то тоді буде висуватися, як я розумію, фахівці саме вибухотехнічної служби. Це принаймні алгоритм від поліцейських. Щодо департаменту, вже буквально нещодавно в одному з районів проходило навчання також спільно з ДСНС та поліцією для освітян. Я сподіваюся, що далі ця практика буде поширена на райони. Принаймні так ми обговорювали на попередній комісії. Пане Вадиме, ще раз хочу уточнити. Я правильно розумію, що немає якогось офіційного документу, якоїсь інструкції про те, що раптом звучить сирена, всі робимо таке, таке, таке? На даний момент такої інструкції не видавали. Тобто інструкцію загалом, як себе поводити, освітяни мають про евакуацію дітей, вони її проводять. Але сказати просто обговорення звелося до одного. Який рівень цієї небезпеки? Тобто поліцейські, наприклад, пропонують, що у разі, коли надійшов виклик про замінування, потрібно в першу чергу провести огляд. І найкраще, хто це може зробити, це ті, хто працює в цьому закладі, в плані того, що він може бути, ну так, як ми і виявили попередні, хибним. Тобто, що є різні рівні загрози. Але поки що законодавчо це не врегульовано, і тому вони змушені проводити повну перевірку. Так, щодо тренувань, якоїсь пояснювальної роботи, таке робиться в школах? Щойно зазначив, що я ж казав, департамент освіти проводив уже навчання для освітян. В Дарницькому районі були запрошені всі інші райони для того, щоб це як почати навчання в одному і дати можливість потім провести навчання в інших районах. Саме так ми це обговорювали. Я сподіваюся, що далі буде проходити навчання із учнями. На наступній комісії обов'язково про це знову поцікавлюся в департаменті освіти. Я якраз от про це хотіла докладніше поговорити, про цю пояснювальну роботу. Чи пояснюють учням, чому це відбувається, чи важливо взагалі про це говорити, чи ведеться робота психологів. Психологи в школах працюють з дітьми? Психологи працюють в школах з дітьми. Саме на цю тему. Думаю, що... Да, але я думаю, що в цьому випадку не було ще такої масової роз'яснювальної роботи, оскільки, ну, по факту, це перший випадок був в п'ятницю, я перепрошую, якщо я не помиляюсь, у нас масове замінування, і, відповідно, алгоритм ще тільки випрацьовується. Я сподіваюся, що він буде оперативно опрацьований. Саме таку, фактично, ну, таке обговорення тривало між департаментом як виконавчим органом, тому що саме він в першу чергу має підготувати цей алгоритм разом з нашою ДСНС, службою ДСНС та правоохоронними органами. Дивіться, до чого веду, тому що, наприклад, в Ізраїлі в школах для освітян, взагалі для дітей саме, підготовлені методички, де пояснюється, на що звертати увагу, як себе поводити, якщо прозвучала сирена, куди йти, що робити і так далі. І перед цим проводяться певні навчальні заходи. В Україні психологами дитячими теж розроблені такі методички. Зокрема, ми говорили про Світлану Рось, також розробила цю методичку, де пояснюється, що робити на випадок надзвичайних ситуацій, ну, зокрема, щодо війни можливої. Тому я й кажу, що, знаєте, не якусь індивідуальну роботу, а просвітницьку роботу, саме щоб зняти тривожність, щоб пояснити, підготувати, от щоб це було зараз більш масштабно. Пані Олена, я повністю з вами згоден, я прекрасно розумію, про що ви, саме тому я і запрошував на комісію виконавчий орган, тому що я розумію, що мають бути готові і батьки розуміти, що їм робити, і діти,
і звичайного освітяна. Я вже мовчу про правоохоронців, це їх обов'язок. Тому на цьому наголошував, але фактично документу, який би мені на комісії був представлений, що ось, будь ласка, це документ для батьків, це документ для освітян, це, як ви щойно зазначили, ось інструкція для психологів по всім школам, не було на той момент підготовлено. Якщо є така практика, я сподіваюся, що вона вже надана в департамент освіти. І я ж кажу, на найближчій комісії я обов'язково знову наведу з цього приводу різкість, щоб ми мали цей алгоритм. Інакше неможливо, тому що такі випадки можуть повторюватись, і Київ обов'язково буде до цього готовий. Спасибі, дуже дякуємо вам, що ви готові також активізуватися, наводити різкість, фокус на цю тему, тому що вона дійсно зараз дуже важлива.